Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Аня і сьогодні хочу розповісти вам про свої аромати-аристократи. Що я маю на увазі, коли говорю аромати-аристократи? Я маю на увазі, що аромати пахнуть витончено, дорого, вишукано, ізящно, елегантно. І я собі можу уявити в тих парфюмах, наприклад, членів королівської родини. Тобто це аромати високого рангу для людей, вельмож, можливо, для людей вищого світу. І такі аромати я, звичайно ж, обирала серед ароматів своєї парфюмерної колекції. Це не буде в загальному, які аромати я знаю і які би я могла би уявити. Ні, я обрала серед своєї колекції ті аромати, які, на мій погляд, пахнуть благородно, шляхетно, витончено і вишукано, і цілком пасують людям голубих кровей, можна так сказати. Тобто людям з вищого суспільства. В мене буде досить багато ароматів, я не буду дуже довго, сподіваюся, що не буду дуже довго зупинятися на кожному з них, так що давайте будемо починати. Поїхали! Перший аромат, який проситься просто мені в руки, це Moonlight Patchouli від Van Cleef & Arpels. Це у нас ексклюзивна лінійка в бренді Van Cleef & Arpels, і там дуже багато красивих ароматів, але мені найбільше все ж таки сподобався аромат про пачулі, бо я вважаю, що нота пачулі сама по собі нота, яка пахне дорого, пахне аристократично і благородно, і прикрашає своєю присутністю практично любий парфюм, який би він не був простий, якщо є нота пачулі, він вже набагато дорожче пахне, набагато вище в моїй турнірній парфюмерній таблиці. Ну, це я про себе говорю, бо я просто дуже люблю ноту пачулі. Так ось, з тим парфюмом я знайома вже досить давно, із його усиленою версією, але все ж таки я обрала саме цей, поносивши і той аромат на собі, так як я просто була зачарована звучанням тих прекрасних пачулі. Пачулі тут дуже витончені, м'які, ніжні досить і дійсно аристократичні, благородні. У аромата є шлейф, але він не нав'язливий, він не яскравий дуже сильно. Але він є, він відчувається, цей парфюм, дуже ніжно, дуже красиво, дуже дорого. Тут пачулі в поєднанні з м'якою замшою. І ця замша просто граничить з якоюсь кремовістю. Тобто це для мене кремові, дуже гарні пачулі, просто ідеальні, елегантні, вишукані, просто неповторні, прекрасні пачулі, і я вважаю їх просто прекрасно підходящими для цієї парфюмерної моєї добірки про аристократичні аромати, про аромати-аристократи. Так, наступний аромат моєї парфюмерної колекції, який я також вважаю достойним цього високого звання аромата-аристократа, це Jour d'Hermès Absolu. Аромати від Hermès, як на мій погляд, всі звучать аристократично, дорого вишукано, і в них є невеликий такий мінус, а можливо і великий мінус. Вони звучать деколи дуже тихенько, ненав'язливо, і хотілося б підбавити їм тої потужності, тої міці. Що я можу сказати про цей аромат? Якщо перша версія Jour d'Hermès для мене дійсно така дуже нейтральна, дуже така легка і акварельна, то ця версія Absolu для мене досить насичена. Я чую цей аромат практично цілий день з себе, я відчуваю цей шлейф, і він є, але він не нав'язливий, він не б'є в ніс, він нікого не придусить, він зверне на себе увагу, за ним хочеться водити носом і шукати об'єкт, який вже наніс на себе прекрасний цей класичний досить квітковий аромат. Тут у нас білі квіти, тут у нас легке таке квітково-шипрове, як на мій погляд, звучання. Я тут відчуваю білий цвіт, тут, по-моєму, цвіт абрикоса заявлений, або цвіт персика. Також я відчуваю тут якусь гарденію, можливо. Тут є дуже сочні, красиві і благородні, недешеві цитруси. Аромат пахне взагалом дуже дорого, дуже так, знаєте,
Ну, от вишуканий аромат. Ви не прогадаєте, якщо ви вдягнете його якусь на якусь таку красиву класичну церемонію, типа весілля, типа шлюб та вінчання в церкві. От він буде пасувати для того. Тобто він звучить дуже так, якось, як би то сказати, високопарно. Високопарно, якщо про слова говорити, то от так пахне для мене цей парфюм. Дуже благородно, дорого. Строго досить він пахне, і досить, я би сказала, навіть унісексово. Але от я не могла би точно сказати, чи більше він мені пахне в чоловічий бік, чи в жіночий. Це стопудовий такий унісекс, який можуть носити всі, як на мій погляд, якщо він вам подобається. Наступний прекрасний аромат «Аристократ» моєї парфюмерної колекції – це «Шанель номер 5» версія «Льо». Я вважаю, що всі п'ятірки шанелівські підходять під цю категорію. В мене просто є аромат. Аромат версії Льо, і я вважаю, що він просто чудовим образом підходить в цю добірку, адже звучить він, незважаючи на те, що він легкий, прозорий, дзвінкий такий і досить молодіжно звучащий, якщо так можна сказати про Шанель номер 5, але він все ж таки звучить класично, а класика, як на мій погляд, якнайкраще підходить для людей вищого світу. Аромат з дуже красивим шлейфом, таким свіжим, красиво-квітковим, цитрусовим, альдегідним. Впізнається звучання класичної п'ятірки, але тут все більш свіжо, дзвінко, акварельно-прозоро і більш, як на мій погляд, універсально і носибельно. Через те в мене є ця версія. Я, звичайно, жінка не голубих кровей, але часом хочеться от вдягнути щось на себе таке більш класичне, вирівняти спинку, поправити свою осанку і нарядитися в такий чудовий, класичний, легкий аромат. Наступний аромат «Аристократ», аромат, який пахне дорого, витончено і вишукано, це бренд Eccentric Molecule, аромат називається «Молекула 1 плюс пачулі». Аромат, який я дуже давно хотіла, він з'явився в мене досить нещодавно, я його вже поносила, я вже від нього побалділа і можу вам сказати, що він дійсно пахне дуже вишукано і елегантно. Це прекрасний унісекс, який підійде чоловікам і жінкам, який додавить якогось такого класу вашому образу. От так мені здається, коли я наношу на себе цей аромат. Він пахне невеликою кількістю нот. Композиція ніби не складна, але для мене вона просто ідеальна, бо я люблю молекулу номер 1 і Zoya Super, і я люблю ноту пачулі. Тут вона просто ідеальна для мене, вона не нав'язлива, вона не алкогольна, ця нота пачулі. Вона досить зелена, вона досить свіжа і повітряна. Ну і ось ця деревина від Zoya Super додає глибини тим пачулі. Якогось такого замисловатого і більш складнішого звучання. Прекрасний просто аромат з розкішним, витонченим, легким, тонким, елегантним, аристократичним шлейфом. Дуже його люблю. Так, наступний аромат – це новинка моєї парфюмерної колекції «Іспарта 26» П'єра Гійома для парфюмері «Дженераль». Парфюмері «Дженераль», ще раз повторю правильно. Так ось, цей аромат, після того, як я зносила практично два відливанта цього парфюму, я вирішила, що мені потрібен в моїй парфюмерній колекції ця аристократична, вишукана парфюмерна краса, і мені потрібен великий об'єм. Слава Богу, мені вдалося його знайти, правда, не тут в Польщі, а в Україні по досить приємній ціні. Я просто щаслива, що він в мене тепер є. Пахне він дуже вишукано, пахне він моїми улюбленими нотами, поєднанням нот. А саме це троянда з пачулі, а саме це перці. Перець тут дуже гарно відчувається. Також тут червоні ягоди. Ну, тут, скоріше за все, для мене малина пахне більше за все. І також тут є терпкість герані, яка не заявлена, але я її чомусь тут відчуваю. Така гірка зелень, така специфічна геранієва, така ефірність, я би так сказала, роблять звучання цього аромату просто неповторним, просто розкішним, шикарним і дійсно витонченим і благородним.
дуже красивий шлейф у аромати, який звучить тонким таким, як струмочком, але саме в прохолоду. В тепло він звучить більш густо, насичено, але недовго. Він дуже швидко злітає, тому я вважаю, що його ідеальний час – це прохолода, це осінь, скоріше за все. Бо нота пачулі, як на мій погляд, чудово підходить на осінь, так само, як і нота троянди, от саме такої троянди, такої глибокої, оксамитової, густої, трохи нуарної. І ось це гарне поєднання, воно дуже класно підходить саме для осені, має такий осінній вайб, меланхолійний, трошки з грустінкою. Тобто, як на мій погляд, просто чудовий, ідеальний вибір на осінь. Я рада, що цей флакон у мене перед самою осінню і з'явився. Буду із задоволенням ним користуватися, і він дійсно має, як для мене, ось цей такий аристократичний, благородний шарм. Наступний аристократичний класичний красунчик моєї парфюмерної колекції, який я підібрала для цієї добірки, це Chloé Absolue de Parfum. Також спокійно я могла би сюди принести і класичну Chloé, і будемо вважати, що я її сюди принесла, бо аромати між собою досить подібні, лише в класичну Chloé сюди додали ноту пачулі. І ці пачулі зробили свою ізюминку цьому аромату. Він звучить дуже подібно, такою впізнаваною клоївською трояндою, такою витонченою, класичною, трошки мильною, трошки пудровою, але все ж таки нота пачулі тут вона додала ще більше тої мильності, акценту такого трошки бальзамічного, і мені це дуже подобається. Тут пачулі не основна нота, звичайно, лише легенький, скажімо так, відтінок на основі класичної Chloé. Але все ж таки аромат для мене важливий в моїй парфюмерній колекції. Я хочу його мати паралельно з класичною Chloé, бо звучить він також дуже витончено, дуже так елегантно, вишикано. Він підходить як і для святкових подій. От класичну Chloé я колись вдягала на випускний свого сина, так і для щоденної, в принципі, носки, якщо ви любите просто аромати такого напрямку, такі вишикані, аристократичні, стримані, класичні аромати. Дуже його люблю, в нього класні технічні характеристики, він прекрасно витончений, красиво шлифить, дуже його люблю. Так, наступний аромат також класичного напрямку – це My Burberry від Burberry. Мені здається, що і версія блаш, і версія туалетної води, і дуже багато ароматів Burberry підходять для цієї категорії, але я вибрала сьогодні саме цей парфюм, бо він для мене як найбільше підходить. Все ж таки, він найбільше для мене аристократичний серед всіх ароматів, які я знаю від Burberry. Він звучить досить шлейфово, і шлейф такий досить активний, але він звучить все ж таки класично і все ж таки вишукано, елегантно, благородно, статусно, я би так сказала. Тут білі квіти, тут цитруси, тут персики, тут троянди. Тут, можливо, також відтінок чогось шипрового, якась і деревина. Ну, красивий. Красивий для мене все ж таки квітковий шипр. Дуже прозорий, такий дифузний, ненав'язливий, але все ж таки шлейф, який не можна не помітити і не звернути на нього увагу. Прекрасно підходить для цієї категорії, адже пахне він дійсно вишикано, аристократично і благородно. Наступна прекрасна парфюмерна класика «Аристократ» у флаконі, по-інакшому не скажеш, це Cartier Baiser Voilé. В принципі, можна би було з чистою совістю згадати і «Пантеру» від Cartier, але вона для мене більш така дерзка, спокуслива, дуже жіночна, така нарядна і вечірня, я би так сказала. І ось цей аромат більше все ж таки підходить мені для цієї аристократично стриманої класики. Це чудова лілія. Лілія і в верхніх, і в середніх, і в базових нотах в поєднанні з красивою зеленню, з цитрусами і пудровістю. І ця пудровість розкішна розкривається саме, коли є вже такий перепад температури. Тобто, коли ще досить тепло і аромат нагрівається все ж таки на вашій шкірі, але все ж таки вже є прохолодний вітерець, щоб перетворити цей прекрасний парфюм
чудовий довжелезний шлейф. Саме в такий період я отримала на нього розкішний комплімент. Жінка захвалила на мене цей парфюм. І я просто така щаслива, що в мене є такий аромат в великій кількості, в великому флаконі. Це вже другий флакон, який в мене був цього аромату. Коли я його тільки купила, я не могла зрозуміти, коли його носити правильно. Це було літо, я його носила в спеку, бо все ж таки квітковий, літній, зелений. Напевно, все ж таки в спеку він має гарно підійти, гарно запудритись в ту спеку. Дійсно, він запудрювався, але він просто танув на мені через ту спеку. І не було того потрібного прохолодного вітерцю. Тепер я вивела для себе ідеальну формулу для цього аромату і вважаю його просто витвором парфюмерного мистецтва, прекрасним дійсно ароматом-аристократом. Так, наступний аромат – це Yves Rocher. Це мас-маркет, і це той аромат, який я люблю і вважаю дорого звучащим, благородно звучащим і аристократично звучащим. Це Soul Elixir, версія туалетна вода. Також я вважаю і парфюмерну воду такою витончено звучащою. Ну, сьогодні я буду говорити саме про перший аромат, який з'явився тоді в каталогах, а саме це була туалетна вода, яку зняли з виробництва. Отже, це у нас аромат про жасмин, це аромат про цитруси, про бергамот, про прозоре, свіже, терпке, гіркувате звучання, про пачулі і про ладан. Тобто дуже таке пронизливо-свіже, дзвінке звучання завдяки тим цитрусам красивим на старті, ненав'язливе звучання, але в той самий час тонко, красиво-шлейфовий аромат з витонченим-витонченим звучанням. Він має шлейф, він має стійкість, в принципі. Просто він не термоядерний і він не голосний. І це дійсно аристократичний шлейф. Дуже люблю цей парфюм, шкода, що зняли. І одразу перейду ще до одного аромату Yves Rocher. Це Comme une évidence. Я колись пам'ятаю, як він вийшов в каталогах. Потерше сторіночку, мені він дуже сподобався. І я собі замовила туалетну водичку, вона в мене залишилася в Україні. Аромати цієї лінійки всі для мене звучать класично, всі для мене звучать елегантно, витончено, дуже жіночно, аристократично і благородно. Що тут казати? Тут у нас квіти, але ці квіти такі сочні і пронизливо свіжі. Тут конвалія, тут троянда і жасмин. Тут є щось таке в ньому цікаве і неповторне. А тут є пачулі, звичайно ж, тут є мох. Аромат звучить дуже класично, аромат звучить шлейфово. І все ж таки, незважаючи на те, що шлейф досить потужний, він для мене аристократичний, витончено пахне. Я його от легко взяла в цю добірку, я не думала довго, тобто він для мене саме так і пахне. Прекрасний шлейф, дуже класні технічні характеристики і дійсно благородно звучащий парфюм. Наступний аромат моєї аристократичної добірки на сьогодні – це відносна новинка моєї парфюмерної колекції, досить свіжа новинка. Це бренд Latafa, аромат називається Vintage Castle. Було в мене відео про цей парфюм, я його дуже хвалила, брала я його абсолютно без тесту, лише по відгуках на Ютубі, і я ні скілечки не прогадала, адже це те, що я люблю. Аромат побудований на ноті пачулі, на ноті іриса, вітівера і мімози, наскільки я пам'ятаю. Аромат, попри те все, що тут досить багато пачулі, в перших нотах видає мені красиве фруктове звучання, я відчуваю в цьому ароматі грушу, сочну грушу, така солодинка від спілої, сочної, красивої грушки. Але на перших нотах тут ірис, і він морквяний ірис, і можливо ось це поєднання з мімозою дає таке цікаве звучання цьому аромату на старті. І потім ці пачулі, прекрасні пачулі, зелені, повітряні, такі і деревні пачулі, трошки плісняві пачулі, гарно-гарно запудрюються ближче до бази. Прекрасний, вишуканий, витриманий аромат, абсолютно гармонійний і дійсно аристократичний, і дійсно благородно звучащий. Просто ідеальні пачулі так само для мене, вони не нав'язливі, вони шлейфові, вони дифузні,
Вони об'ємні, вони смачні, вони сочні, вони зелені. Прекрасні пачулі, одні з найпрекрасніших пачулі, які я коли-небудь зустрічала. Я знаю, що цей аромат порівнюють з ароматом від Вертуса, який називається солі пачулі, і кажуть, що вони просто один в один, і там навіть піраміди одинакові. Я не знаю, я не можу порівняти, але в мене є 100 мл цього арабського парфюмерного щастя, і я цьому дуже рада. Так, наступний аромат благородних аристократичних кровей. Це бренд Сісле. Аромат називається Soir de Lune. Також в мене є Eau de Soir. І я вважаю, що це аромат, який звучить дорого, аристократично і благородно. Вони додають шику, вони додають статі, статусу ті парфюми додають. Звучать вони і подібно, і по-різному. Якщо Soir de Lune у нас класичний шипер, побудований на кращих традиціях коріандра від Жана Кутюр'є, до речі, він буде скоро в моєму огляді, тут у нас троянда, тут у нас коріандр, тут у нас прекрасні медові квіти, медове звичайне, і пачулі, і мох. Аромат звучить дуже дорого, дуже статусно. В ньому я була на весіллі своєї доньки, і він просто шикарно підігрював мені в моєму образі мами нареченої, скажімо так. Як же красиво він пахне. Це для мене просто ідеальне звучання шипрів. Такі прохолодні, такі лісні шипри, зелені трошки шипри. Прекрасне, просто витончене, дороге, таке сочне, як на мій погляд, звучання. Тут, скоріше за все, є і цитруси. Я, чесно кажучи, піраміду зовсім не пам'ятаю. Ну, ось ця така вишукана шипровість того парфюма просто не дає мені спокою, і час від часу я просто залипаю на ньому. Якщо навіть я його не ношу, то я дуже люблю його так рознюхувати, проводити певний час поруч із ним. В нього прекрасний шлейф, він є, але він не оглушаючий, він не шалений, він дуже витончений, дорогий і аристократичний. Eau de Soir має подібне звучання, лише для мене воно більш таке унісексове, більш одеколонисте, тут більше моху, більше гальбануму, ветіверу, можливо, якогось дерева, хвойності. Ну, от такий він для мене, більш строгий, більш такий класичний, я би так сказала, більш навіть в чоловічий бік, якщо це у нас суто жіноча композиція, ну так, я її відчуваю, то тут уже більше строгості, більше маскулінності. Перший час, коли я його купила, він мені навіть не дуже подобався, і через це я не могла його носити. Зараз я його можу легко носити і балдіти від того прекрасного, аристократичного, дорогущого по своєму звичайному аромата. Наступний аристократичний красунчик цієї парфюмерної добірки – це Etat Libre d'Orange Eldo. Аромат називається Un Amourette по-простому. І це аромат, який складається з невеликої кількості нот, але звучить він дуже вишукано. Тут мильні неролі, тут ірис, на мій погляд, тут є ірис, я не пам'ятаю піраміди, і тут є пачулі. Тобто невелика кількість нот, але дуже така вишукана, витримана, така строга, дуже красива і в той самий час дуже сексуальна композиція. Ми, звичайно, не про це сьогодні говоримо, але звучання дуже витончене, дуже аристократичне, тягнеться тоненьким, дорогим шлейфом. Пахне це дорого, пахне це стильно і чудово підходить, як на мій погляд, для членів королівської родини. Прекрасний просто аромат і рада, що він в мене є в великому об'ємі. До речі, цього року я його із задоволенням носила в прохолодні дні влітку. Коріандр від Жана Кутюр'є. Аромат, який вже зняли з виробництва, на жаль, прекрасний класичний шипр. Для декого це вже ретро-ретро. Для мене це класика, класична краса на всі часи. Він завжди мені буде подобатися, а я завжди з великим задоволенням буду повертатися до того аромату і носити його тоді, коли мені захочеться. Терпкий, такий трошки меланхолійний, спокійний, класичний, строгий, лісний, прохолодний шипр. Про коріандр, про троянду, про багато різних квітів, про деревину, про мох.
Все це є в тому ароматі. Він звучить пронизливо свіжо. Він звучить ніби як прохолодний вологий ліс влітку. Це дійсно просто чудова композиція, яка для мене зовсім не пахне ретро. Для мене це просто якась парфюмерна краса, парфюмерне диво. Дуже шкода, що його зняли з виробництва. Я про це не знала, я би із задоволенням собі його задублила. Але, на щастя, в мене є подібний аромат. Подібний та й неподібний. Також в тому напрямку, також має він витончене аристократичне звучання. Це Taylor of London, я його вам часто показую в своїх добірках. І він дійсно в тому напрямку, в напрямку ароматів Сіслей. І це прекрасна парфюмерна перлина за копійки. Не хочу повторюватися. Так, наступний аромат, який має для мене от таку саму характеристику, аристократична, така зважена, класична парфюмерна краса, це Amouage Дія. Аромат, який у нас про квіти, про альдегіди, про дуже класичне квіткове звучання. І я його також бачу на людях вищого світу. Це класика, яку дехто може вважати за капітальне ретро, але для мене це просто розкішна класика на всі часи. Цей аромат у нас порівнюють з Кліма від Ланком. Називають його одним з найкращих аналогів того аромату. Я дуже люблю і любила колись Кліма від Ланком на своїй мамі і хотіла би його мати, але купляти його вінтажні якісь версії – це для мене абсолютно не варіант, я того робити не буду, і я маю цей прекрасний аромат. Що можу сказати? Він дійсно похожий, він для мене більш носибельний, універсальний, більш такий, знаєте, мильний, мильнуватий аромат. Тут дуже багато тих мильних альдегідів, але тут дуже красиві і квіти. Тут ірис прекрасний, який прекрасно просто пудриться. Аромат звучить, знаєте, так правильно, ніби по нотах, ніби по всіх канонах зроблений класичний прекрасний квітковий аромат. Дуже мені подобається, в нього чудові технічні характеристики, в нього стійкість, в нього шлейфовість і в нього порода. Відчувається високий клас аромату. Наступний аромат, який я вважаю достойним цієї аристократичної парфюмерної добірки, це Cara Mia від Etienne Aigner. Чому я так вважаю? Бо він для мене звучить витончено, вишикано, зважено, благородно, аристократично і дорого. Незважаючи на те, що це недорогі бренди, аромат не коштує дорого. Його порівнюють деякі любителі парфюмерії з класичною Bottega Veneta від Bottega Veneta, який я не маю в своїй парфюмерній колекції, на жаль, але може колись все ж таки вона з'явиться, бо це те, що я люблю, це прекрасна шипровість, витончена, благородна, з ніжною ноткою замші або шкіри. Тут я чую щось подібне. Звичайно, це не один в один аромати, але аромати одного напрямку. Тут так само я відчуваю терпкі бергамоти, я відчуваю холодний чорний чай, наприклад. Так? Я відчуваю якісь перці, якісь спеції, якусь деревну і травну цікаву ноту. Я відчуваю ноту пачулі, якийсь мох, ну не гальбан, скоріше за все навіть мох. Аромат звучить саме так. Тобто тут є шкіряний відтінок, замшевий відтінок, але він дуже тонкий і благородний. Аромат абсолютно не солодкий, він не має і ноточки навіть мінімальної солодкості. То саме можу сказати практично про всі аромати. Так, я подивилася всієї сьогоднішньої парфюмерної добірки, вони сьогодні не про солодке і не про гурманіку. Отже, аромат дуже класний, незважаючи на його недорогу ціну, пахне він значно дорожче, ніж він коштує. Прекрасний аромат аристократично-благородного напрямку. Наступний прекрасний аристократичний красунчик моєї парфюмерної колекції, моя свіжа обновочка парфюмерна, це Allure Sensuel в парфюмерній воді від Chanel. Ура, він в мене з'явився в якості подарунка на нашу з чоловіком річницю. І я просто щаслива, бо в мене з'явилися цілих 100 мл цього просто розкішного парфюмерного щастя. Це чудовий шлейф, це шанелівські пачулі, це витончено благородно, це дорого, це стильно, це шикарно і розкішно. Це і нарядно, і це на щодень може бути. Це може бути єдиним ароматом вашої парфюмерної колекції, парфюмерного гардеробу.
Для мене це краса, яка доречна завжди. Але якщо так добре подумати, то все ж таки він більше підходить до класичних образів, до класиків одязі. Хоча, на жаль, не так часто я ношу класику, але я її, так як і парфюми класичні, дуже-дуже люблю. Просто розкішний, аристократичний, благородний красунчик, новачок моєї парфюмерної колекції. Чому новачок? Я вже вам про то говорила, хоча цей аромат, я вважала, і є в моїй парфюмерній колекції, але з тим парфюмом було щось не так, і я про то вам вже розповідала в попередньому відео. Наступна парфюмерна краса, яка просто чудово підходить для сьогоднішньої парфюмерної аристократичної добірки, це Estée Lauder Knowing. І що тут скажеш? Це дійсно просто розкішне звучання. Витончений, елегантний, благородний, аристократичний – всі ті терміни, якими я засипала сьогодні всі аромати, я можу зосередити, сконцентрувати на цьому парфюмі, бо він дійсно так і пахне. З одного боку, він ніби строгий, відсторонений, такий статусний, величний, так, величавий, а з другого боку, він нарядний, він урочистий. І він святковий, ось так би я сказала, і його, на жаль, щодня не поносиш. Я хотіла би його прив'язувати до якихось подій, до якихось урочистостей, щоб навіть запам'ятати їх для себе. Бо, от, наприклад, завдяки ось цьому Soir de Lune я запам'ятала, знаєте, як пройшло весілля моєї доньки від А до Я. Тобто тут така сама історія. Це не той аромат, який можливо для мене носити щодня. Він має своє незабутнє, розкішне просто звучання. Це класика на всі часи, це аромат старої школи, я таке просто обожнюю. Для декого він може пахнути конкретним ретро, але не для мене. Просто розкішний аромат. Наступний аромат, який, можливо, буде спірним в цій категорії аристократичних ароматів, і, можливо, хтось з вас його таким аж ніяк не вважає, але для мене він саме такий. Це Ганімед від Марка Антуана Баруа. Аромат з некласичним звучанням, з абсолютно сучасним трендовим звучанням. Тут у нас мінеральні ноти, тут у нас шкіра, тут у нас шафран, металічне звучання – такі ніби як металічні альдегіди, ніби тут звучать для мене. Тобто аромат якогось космічного напрямку, неземного якогось дійсно звучання. І цей аромат я бачу просто на людях вищого світу. Мені здається, що він їм дуже навіть пасує. Для мене це абсолютно геніальна композиція, незважаючи на те, що я не люблю шкіряних ароматів, він мені заходить на всі 100, його просто обожнюю, він мені пасує, він викликає купу компліментів, купу уваги до моєї не дуже-то аристократичної особи. Я вважаю його витонченим, я його вважаю благородним, незважаючи на те, що тут досить активне звучання і досить воно не стримане, то звучання. Просто треба його дозувати, не треба ним обливатися, і звучить він дуже дорого і, як на мій погляд, дуже благородно. Ось така моя думка, можливо, ви з нею не погоджуєтесь. Звичайно, пишіть це все в коментарях, і, звичайно ж, в коментарях обов'язково напишіть, що ви думаєте стосовно всіх тих ароматів, про які я вам сьогодні розповіла. Взагалі-то, чи подобається вам така тема, чи любите ви такий стиль, так, в ароматах. В основному це виходить аромати старої школи, в основному це виходить аромати класичного звучання, шипри, але шипри такі більш стримані, більш зелені, лісні, такі спокійні, тонко звучащі шипри. Ось такі аромати я вважаю якраз класно підходящим для цієї категорії. Ну і плюс ніжні пудрові, квіткові класичні композиції, і плюс альдегіди, звичайно ж альдегіди. У мене сьогодні, правда, тільки один альдегідний аромат, але я вважаю, що в мене є багато ще ароматів з альдегідним звучанням, які би підійшли для цієї добірки. Просто вона би, якщо чесно, була би зовсім безкінечна, ця добірка, бо в мене ще досить багато різноманітних ароматів, про які я, в принципі, в цьому контексті могла би вам розповісти. Але на сьогодні вже досить. Будемо з вами на цьому прощатися. Була дуже рада вас всіх бачити в себе в гостях. Дуже дякую вам за увагу і за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Побачимося з вами в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Всіх міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!